Ми були іншими. Ми жили там, на горі. Ми були володарями всієї землі. Ми зводили величезні міста зі скла і сталі. Ми борознили океани. Ми підкорили собі небеса. Нас було 7 мільярдів. Ми не були призначені для життя у печерах. Я був народжений дихати свіжим повітрям.
побратими. Тримайся, друже. Вважай лише пом'я. Повертається. Увага всі. Вийшовся. Герой. А чому дороги? Дивно, начальнику? Нічна станція. Та лікарів я попередив. Зрозумів, зрозумів, відчиняй! Вперед! Били, спавдальці! Знову Артем полетів, зараз. Робить полетів. Викрий язика, адже він нас рятував. Князю, стримай! Його вдачі. І куди ж там? Лівур, через площу. Даміра, як гадаєш, полковник у курсі, чим Артем тут займається? А я звідки маю знати? Сам у нього спитай. Він з кільця на зв'язок виходив, завтра буде тут. Агов, ану відчепіться від нього. Я сам убив, зруга. Оближ, Даміра, нехай вчиться захищатися. Метро слабакам не вижити. Охорона, підйом! У тебе і ліхтарика нема. Тримайся, Тьомо. Зараз ми тобі уллємо свіжої спартанської крові. Yeah.